Дитячий візочок, а у ньому синтезатор. Так, щодня пан Борис довозить свій музичний інструмент сюди, у сквер, на площу Петефі. Розкладається і одразу починає грати. Придбав синтезатор кілька років тому. З того часу з ним нерозлучний. Інструмент опанував самотужки. Нігде не вчився, вдома вчився. Я все де вчився самостоятельно. На гітарі, на піаніно, англійським займаюся. Цьому інструменту, ну, год, виходить, год. У його музичному асортименті мелодій нині чимало. Разом з чоловіком пані Олена. Ось її музичний інструмент. Бери касу. Він грає, а я їх знову купую. Це добавка до музики. Ще донедавна разом з чоловіком тут, на Петефі, виступала його дружина. Не так давно жінки не стало, тому нині працює з подругою. І ця пара вже має своїх фанів. Завжди дуже приємно слухати музику цих людей. Ну, якщо є можливість, я допоможу. Дуже надихає музика. Особливо музика надихає, гарна музика дуже надихає. Так що я їх знаю просто як людей, які підтримують других людей, яким дуже важко. Приходить сюди чоловік, аби відволікти жителів та гостей Ужгорода від подій сьогодення. А ще саме так він намагається заробити грошей. Адже 15 років тому продав свою квартиру. Виїхав у Барселону та життєві обставини змусили повернутися. Дочка вирішила уїхати в Іспанію. Уїхала в Іспанію, ну, оказалось, там квартиру вона не могла купити. Попросила папу і маму, я подарував дочці дом. Я з внуком переписуюсь. Вот, с внуком переписываюсь по интернету. Ни на кого зла не держу. Нет смысла в таком возрасте держать зло. За квартиру-то мне пенсии не хватает. Представьте, что если за квартиру мне 6 тысяч зимой надо платить, вот, то жена имела 2,5 и я 5. Это 7. За своє життя працював відеооператором, радіотехніком, майстром електронної техніки. Та за пенсію, яку отримує нині, винаймати житло непосильний, тому грає. Зазвичай це добре відомі іспанські мелодії. Та війна в Україні змусила вивчити і нові пісні. А ще цей чоловік – справжній поліглот. У свої 80 самотужки вивчив англійську, знає і німецьку, а ще іспанську та італійську. Демонструє свої знання. I'm so sorry that Ukrainian has war. Oh, not necessary this war for Ukrainian. But I think the war will be end. It will be end. And we shall live. Very good in Ukrainian. Чоловік бажає жителям України віри у світлу перемогу України вже ближчим часом. А ще ця парочка готує цікаву патріотичну сольну програму. Обіцяють вже ближчим часом організувати тут на Петефі свій новий переможний концерт.